Так, по керуванню нашим автопілотом. Вперед, назад, вправо, вліво. Лівий стік. Вправо затиснути і тримати. Відкривається перший бункер, про що сигналізує відповідний напис. Повторне натискання і утримування закриття бункера. В ліву сторону відкриття другого бункера. Також повторне натискання закриття бункеру. Комбінації клавіш канцел і лівий стік відкривається третій та четвертий бункер. Повторне натискання закривається. Тумблер СВА, запуск автопілота вниз та вверх. СВБ, запам'ятовування точок, збереження точки. Перша завжди в групі зберігається домашня точка. Всі послідуючі, всі наступні робочі. Для перезапису домашньої точки комбінація клавіші Cancel та зберегти. Крутілка VRA – це регулювання швидкості кораблика в режимі автопілоту. Тумблер VRB – крутілка VRB – вімкнення режиму повернення на домашню точку. Тумблер SVC – перше положення вимкнути, друге положення – вхід в завдання для автопілоту. Друге положення – це чи третє – це у нас швидкий доступ до меню точок. Тумблер СВД – це тримання курсу. Далі, лівий тример – це тример гвинта. Горизонтальний правий тример – це у нас тример, це три гвинта, а це керма, вибачаюсь. Це керма, це гвинта. Лівий тример – лівий вертикальний тример – це скидання помилок. Якщо в разі це спрацьовує повернення кораблика в режимі втрати зв'язку або при низькій напрузі акумулятора, в цій області з'являється, сигналізує про спрацювання даного режиму, скидається ось цим тумблером вниз та вверх. Лівий горизонтальний тример – вімкнення габаритів. В іншу сторону фари ось можна бачити. Повторне натискання вимикається. При комбінації і кнопка Bind використовується для прив'язки пульта до плати автопілоту. При комбінації Bind та лівий горизонтальний тример вмикаються допоміжні виходи для допоміжного обладнання, такі як, наприклад, холодотосла можна підключити напряму до загальної батареї. В другу іншу сторону, ось бачите, два виходи у нас світяться. Повторне натискання, вимикаємо. Кнопки ОК і Cancel – це у нас у меню для збереження видалення. Також у нас є ще переключення груп. Відбувається за допомогою комбінації Cancel та кнопки Up-Down. От бачите, переключається у нас група. Тут змінюється номер групи. Вибираємо потрібну групу. Також комбінацією Cancel та лівий горизонтальний тример запускається сканер групи.